Перед початком позачергової сесії, яку ініціювали сільські депутати, побачивши журналістів, почали розповідати про події, які відбуваються у селі останнім часом. Кажуть, 30 грудня з ініціативи більше половини особового складу сільських депутатів було вирішено провести громадські збори села, аби зібрати підписи і скласти постанову, в якій висловлять недовіру голові села. Колись ми працювали на благо села, всі депутати, всі. Там навіть громадські діячі, просто діячі, усі робили для того, аби Микола Антонович був, можна казати, вічний голова ми були. Він би був вічний у нас голова, але він все сам зруйнував. Кажуть, вже півтора року більшість соціальних питань блокуються і не знаходять спільного вирішення між апаратом сільської ради і більшістю депутатів. Депутати скаржаться на незадовільну роботу сільської ради. Півтора року ми робили, як кажеться, і дуже багато зробили разом. І фонтан, автобусні зупинки, там дорога на Гудю була ініціована почати робити з іменно громадською організацією. Через півтора роки людину поміняли. За словами голови громадської організації, з 1700 людей, які мають право голосу на виборах, їм вдалося зібрати підписи за відсторонення з посади сільського голови від більше половини жителів сіл Теково і Гудя. Територіальна виборча комісія вже визнала дійсними більше половини підписів від людей і винесла постанову про недовіру. Ми подали документи в територіальну виборчу комісію села Теково і Гудя, на якій вони розглянули ці всі підписи, і з них 6 підписів вони не зарахували, в зв'язку з тим, що люди нам не надали були серії своїх паспортів, 6 вони забракували. На сьогоднішній час громадян села Текове Гуді 689 голосів проти голови села Текове Миколи Антоновича. В свою чергу, сільський голова каже, що цей конфлікт є штучним і надуманим і не має ніякого відношення до громади його села. Це непорозуміння і в першу чергу між ним і головою громадської організації «Спільна громада села Теково», який почав підбурювати людей і заважати працювати, каже голова села Теково. У нас є конфлікт у головах. І діло в тому, що є у нас голова громадської організації Жупан Степан Михайлович, який хоче потягнути на себе, як казати, ковдру, і диктувати умови сільської раді, садикові, школі, всім організаціям державним, перед тим нічим не відповідати ні за що. І коли ми таке почули, я казав, що ні, Степан Михайлович, нам не по дорозі, я що роблю, за то відповідаю, несу повну відповідальність перед законом, перед громадою. З рішенням територіальної виборчої комісії голова також не згідний, каже, буде подавати позов до суду і відстоювати свої права. Я докажу то в судові, що вони шахрайським методом обманули людей, котрі там підписи вони там зібрали, яким методом, і що людям говорили, і навіть не про той чламово, що зняти голову села, а кому говорили, що хотіли, кому що голова не хоче дорогу строїти, кому що він садик передав управління освіти, кому що не хоче стадіон строїти, коротше, кому що треба було, той говорив. Коротше, і люди все там підписували. Територіальна виборча комісія пішла на поводу у громадської організації і, порушуючи закон, значить буде відповідати судовому порядку. Робота сільської ради наразі паралізована, і голова села не має більшості для прийняття соціальних рішень. Правозахисники кажуть, єдиний вихід з конфліктної ситуації – складання повноважень сільських депутатів і перевибори у селі. Депутати не голосують рішення, які потрібні сільському голові, а ті рішення, які потрібні депутатам, сільський голова не підписує, тому що він користується правом вето. Такі проблемні ситуації виникають і в Європі, і в більшості муніципалітетах. Єдиний, на мій погляд, вихід з даної ситуації – це взагалі перевибори.